Богдан Туркут прийшов вшанувати побратимів, які загинули в російсько-українській війні. У серпні 2014-го чоловік воював в Іловайську. Згадує, як до них на позиції заїхали російські військові. Це, каже, було 10 серпня. Мої два якраз розчота, ми перші їх зустрічали пушками. Ну туди в мене такий був ступор, що стрілили, коротше, вони почали з БМП стріляти, ранили біля мене побратима мого з другої пушки, йому пробило вену, кров вальнула, то я тоді настрашився, впав, лежав, коротше, поки стріляли, кулі понад голову літали, потім через якийсь час той мандраж, то все перейшло. На цьому бронетранспортері їздив Богдан. Каже, був за кермом, коли з боку Ростова на Дону почали прибувати колони з російськими бойовиками. Найзапекліші бої, розповідає, були 25-27 серпня. Вони стріляли просто зі всього, що було. Там вже і гради били, і заборонені снаряди були такі, що касетні, урагани стріляли по нас. Там добровольці, вони десь були біля школи, то їх з руської сторони, то з цього з усмерча по них влупили, просто кошмар. Там були такі ночі, що було в день більше 20 навіть вбитих, ранених було 18-19 штук. Ось в такому авто Богдан виїжджав з Іловайська 29 серпня. Каже, тоді до них приїхали російські військові і сказали, що дадуть зелений коридор. Не стрілятимуть, якщо українці складуть зброю. Тоді трикілометрова колона, в якій був Богдан, вирушила в бік Новокатеринівки. Богдан каже, колону зігнали з дороги в Соняшникове поле. Там по них стріляли снайпери, бойовики з танків, зенітних гармат і кулеметів. Ті вже передні машини, вони там били, я ще такого не бачив. Дивлюсь, їде танк, бах, башня полетіла, десь, хто знає куди, на 20 метрів в Соняшники. Коротше, вилітало там з танків і з машин вже кавалки людей. Далі в машину Богдана влучив снаряд. Він зірвався в задніх дверях, мене вирубало. До тями чоловіка привів побратим Олександр Ахметов. Він і витягнув Богдана з машини. Я вже горів ззаді, я того не чув. У мене згорів бронежилет. Там машина вже почала з баків горіти. Там ззаді РПГ були, ящики з гранатами і з цінками патрони. Воно би то все почало стріляти, то ми вже без звідти не вилізли з тої машини. Тоді він з побратимом застрибнув в машину 72-ї бригади. Згодом в неї теж влучив снаряд. Так, за півтори години бойовики знищили майже всю трикілометрову колону броньованої техніки українців, розповідає Богдан. Чую, йдуть до мене русські, балакають вже там, думаю, і близько, коротше, підходять. Вже взяв, ще мав F1 гранату, бо більше нічого не було в мене, витягнув тою чеку і думав, що взірву, якщо підійдуть до мене, то думаю, взірвуся, бо чув, що там і чеченці були, і всякі, що в плін попасти, то гіршого нема. Але минули вони мене, чую, збоку хтось там по садці, вони почули, що там є ранений, і відвернули, коротше, пішли, чую, не стріляйте, добили його. Обгорілі і без їжі Богдан з побратимами переховувались 4 дні, поки не зайшли на ферму. Господар і чоловік з жінкою довезли їх до українських блокпостів у Маріуполі. Так, розповідає Богдан, зміг вижити. Після повернення зі сходу чоловік одружився. Зараз має 5-місячного сина Владислава. Каже, 29 серпня – його другий день народження. Це просто чудом, я лишився живий. Я тоді вже в тім котлі думав, кажу, що таким молодим так собі в голові думаю, ще би хоч жінку. Дитину, та й так Бог мені дав, що маю все. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.